17 квітня – Всеукраїнський день довкілля. З цієї нагоди у Кривому Розі пройшов загальноміський суботник. Жителі міста, студенти, працівники комунальних підприємств, установ та організацій вийшли в парки та сквери, щоб навести лад та зробити Кривий Ріг чистішим. Зокрема, у Довгинцівському районі прибирання стартувало з об'єкта природно-заповідного фонду у дендропарку. Аби тутешні стежки для піших та велосипедних прогулянок стали чистішими, до суботника долучився депутатський корпус району. Зібрати і вивезти сміття, згребти опале листя та пофарбувати шлагбаум. Такі задачі перед собою поставили 24 депутати на чолі із головою Довгинцівської райради. Ігор Ратінов каже, роботи ще вдосталь, тому за тиждень, 24 квітня, знову зберуться на суботник. Ми присутствуємо в дендропарку, в якому зібрались депутатський корпус від всіх політичних сил нашого Довгинцівського району і дружним депутатським колективом будемо наводити порядок в нашому дендропарку. Суботник, я думаю, є масовим в связи з тим, що у нас як мінімум офіційних локацій, які ми об'явили, порядка 12 локацій, плюс люди самоорганізовуються, виходять. Приєдналася до щорічної акції «Зачисти довкілля» лідерська молодь Довгинцівського району. 20 юних активістів зі спілки дитячих об'єднань «Первоцвіт» прибрали зелену зону вздовж Дніпровського шосе. Серед них і 13-річна Софія. Вона зібрала два великих пакети зі сміттям. Каже, неприємно вражена тією величезною кількістю розкиданих пластикових пляшок, пакетів та іншого непотребу. Сьогодні ми прийшли убирати вдоль дороги. Це мероприятие проводиться уже не перший год, но я сьогодні в перший раз. Мені дуже подобається убирати, тому що ми заботимося о природі, тому що деякий мусор просто не біорозлагаємий. Дуже багато бутилок, і люди просто не убирають за собою, і це дуже грустно. У Саксаганському районі містяни зорганізувалися у балці Калєтіна. Близько сотні тутешніх активістів, серед яких понад 30 небайдужих жителів, працівники районного управління соцзахисту населення, підприємці та депутати прибрали величезну територію від Тисячки до кільця 30-річчя Перемоги. Ми подбаємо про вас, робимо чистим наш припас. Загалом у Кривому Розі під час суботника прибрали та облаштували 373 гектари парків, скверів, алей та прибудинкових територій. Весняне прибирання проходило у всіх районах міста. У парках та скверах висадили близько 300 дерев та 40 кущів. Ліквідували 13 сміттєзвалищ, прибрали близько 70 кілометрів доріг та більше 15 кілометрів берегів річок очистили від сміття. Також навели лад на дитячих та спортивних майданчиках. За небайдужість та згуртованість подякував криворіжцям на своїй сторінці у Фейсбук мер міста Костянтин Павлов. Ганна Соболєва, Лілія Гримайло, Олег Нікітін, Перший міський.